Всім привіт! Сьогодні була гарна погода, тож вирішив піти прогулятися. І от випадково біля будинку по вулиці Кропивницького, 14, у якій впирається провулок Перекопський, я побачив оголені труби централізованого теплопостачання. Марнотратство? Так, але ж за це марнотратство платять гроші жителі Кропивницького. Зараз я знаходжуся на провулку Перекопському, 22. І цей провулок впирається у 9-поверхові будинки. Але що мене тут зацікавило? Те, що труби тут прокладені, теплотраси, яких зовсім немає утеплення. Воно зірвано і труби гріють фактично повітря. На відстані десь близько 100 метрів. Підходимо ближче. Ось оці оголені труби, які гріють повітря. Так, мацаю рукою. Труба ледь тепленька. Ну, що ми гріємо? Поряд сміття, зрозуміло. І хто? Я думаю, що всю зиму так було. От ви бачите, наскільки у нас ефективне центральне теплопостачання із шаленими тарифами, цінами і тим, що наша влада за 5 років свого володарювання так і не спромоглася вирішити це питання. От ми бачимо. Я думаю, що це не єдине місце у Кропивницькому, де так марно витрачаються гроші людей на тепло. Проблема неефективності централізованого теплопостачання не нова. Теперішня міська влада нібито теж намагалася її розв'язати. Спочатку команда мера Андрія Райковича казала, що ситуацію глибоко вивчають, бо вона дуже складна. Через рік скликали наукову конференцію за участю науковців, щоб нарешті таки розробити стратегію теплопостачання міста. І одночасно заборонили людям відключатися від центрального теплопостачання, щоб було кому платити за дороге тепло. Торік міська влада повернула комунальну власність, передане в оренду майно підприємства «Кіровоградтепло». Але ж проблему це все одно не вирішило. Тепло залишилося дорогим і, як ви бачили, зовсім неефективним. Не треба бути якимсь фахівцем, щоб зрозуміти прості речі. Там, де в будинку залишилися лише кілька квартир на централізованому опаленні, там дайте малозабезпеченим людям гроші на встановлення автономок, а в тих будинках, де на цьому опаленні багато квартир, виділіть кошти з міського бюджету на встановлення котелень, які будуть обігрівати весь будинок. От і вся стратегія. Це дуже просто. Але ж влада просто діяти не може. Вона виділяє кошти на ремонт доріг, виконавці робіт стелять асфальт, а через кілька місяців, внаслідок поривів теплотрас, ремонтники нищать новісінький, щойно покладений асфальт. Знову гроші на вітер. Замість того, щоб роками витрачати десятки мільйонів гривень, які безгосподарно виділяють на ремонт доріг під старими тепловими та водяними трубами, можна було б за кілька років встановити у ряді будинків внутрішньобудинкові котельні, а врешті будинків дати людям гроші на встановлення автономок у квартирах. І, звісно ж, ліквідувати теперішні дуже неефективні теплопостачальні підприємства. А про їх зношені труби під дорогами, які вже будуть без води, можна було б взагалі забути, нехай собі гниють. Чого ж за 5 років цього так і не зробили? Під час розслідування кримінальних справ слідчі спочатку підозрюють тих, кому було вигідно зробити злочин. Думаю, що аналогія напрошується сама собою. На цьому все. Бажаю всім нам розумної, а головне – не зацікавленої ні в яких оборудках міської влади.